По 70 гривень за кілограм уже продають у деяких київських магазинах. Звісно, можна знайти її дешевше, але запаси нашої зрозумілої Артем солі у супермаркетах закінчуються через те, що це підприємство, яке розташовано в місті Соледар на Донеччині, зупинилося через бойові дії. То чи буде дефіцит солі, чи варто її скуповувати зараз масово? Про це поговоримо із першим віце-президентом Торгово-промислової палати України Михайлом Непраном. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю. То чи буде дефіцит солі? Не буде. Не йдіть, не біжіть, не купуйте, не ведіться. У нас абсолютно нормальна ця ситуація. Знаєте, мені це нагадує, спочатку війни от просто такі диверсії тут інформаційні. То кричать, що голод буде, то розказують, що олії не буде, то гречка пропала, то начебто цукру немає, тепер сіль. Я вже навіть прогнозую, що буде наступне. Інколи мені здається, що це просто-напросто... Так, а що буде наступне? Скажіть нам, щоб ми одразу зрозуміли, що це інформаційна диверсія розгортається. Я думаю, наступне, от побачите, буде правильний порошок, відсутність правильного порошку. Уже пішла ця хвиля, розказує, ой, у метро вже немає правильного порошку. Але тому перше, що я кажу, не ведіться, будь ласка, на оці інформаційні хайпи, як тепер модно говорити. Зберігайте голову на плечах. Тому повертаємось до солі. Немає ніяких причин бігти зараз у магазин і скуповувати 10-20 кілограм солі. Так, у нас є проблема Артемсіль, яка закривала 92% ринку солі в Україні. Так, у нас є ще середніх віків сольове родовище під Дрогобичем, де видобували сіль, але там іншого плану, там сіль варили. Вона була більше вже як туристичний об'єкт, там буквально 200 кілограм, по-моєму, варили щось таке, не так багато. Зараз я говорив з Львівською обласною військовою адміністрацією, вони терміново говорять із фахівцями, екологами, технологами, щоб максимально збільшити. Є солотвино у Закарпатті. Там трохи складніша ситуація, тому що для того, щоб ці шахти почали видобувати, там треба більше часу і більше ресурсу. Тому ми поки що відкладаємо їх в сторону. Є можливість завести імпортну сіль. У нас поряд Польща, де 10 мільярдів, так як і орієнтовно точно, як і у нас, розвідано запаси, де порядка до 8-9 мільйонів тонн добувають кожного року. Тобто, більше того, магазини, по моїй сьогоднішній інформації, торгова мережа Сільпо завезла 200 тисяч кілограм солі італійської. І не по 100 гривень, як там кажуть, це модна імпортна сіль, морська, чи там, знаєте, як тепер модно, чорна сванська, розова гімалайська. Так, ну це маркетинг. Це, знаєте, для того, щоб народ купив простий продукт, який нічим не відрізняється. Формула одна, натрій хлор. Починають придумувати, от купіть сілющу сіль розову гімалайську. Да ніяка вона не сілюща, сіль вона є сіль. Тобто, по сьогоднішній інформації, як мені буквально недавно дали з торгових мереж, те саме Сільпо завезло 200 тисяч кілограм солі по 30 кілограм. Тобто не спішіть бігти в магазини, створюйте оцей ажіотаж, щоб на вас наживалися. Ви накупите солі, і буде у вас потім стояти вдома, вона буде соло туди-сюди. Так, а що буде з ціною? По 30 гривень ви маєте на увазі кілограм зараз торговельна мережа? Ми сьогодні дали таку інформацію, що Сільпо завезло 30 гривень кілограм. Тобто, ну, це якась принципі, італійська, десь, а в середньому яка ціна може бути, дивіться, без артемсолі? Ціна буде залежати від того, скільки будуть торгові мережі зараз завозити. Якщо це будуть завозити нормально сіль, от як зараз завезли італійську, завезуть польську, чим більше будуть завозити солі, тим буде дешевша вона. Але зрозуміло, що я думаю, десь в районі 20-25 гривень, тому що збільшилась логістика, кордон, розумієте, да? Тобто привезти соль із Артемівська – це одна справа, привезти соль з Туреччини, Італії або Польщі, це трошки інша справа. Проблем купити за кордоном солі немає, так? Тобто це абсолютно якийсь світовий дефіцит солі. Все це можна постачати, купувати, і все буде на полицях. А яка у вас інформація з приводу стану підприємства «Артемсіль»? Чи можна там буде після війни, після перемоги відновити роботу? Воно, на превелике щастя, я спілкувався з нашими колегами із Донецької торгово-промислової палати буквально вчора. Підприємство законсервували. Як тільки там поряд почалися бойові дії, вони призупинили свою роботу, законсервували. У них, тим більше, на складах є сіль.
Тобто, по великому рахунку, на сьогодні навіть не скільки виробництва, скільки проблеми з логістикою, так як в районі кругом Бахмута йдуть бої. Тому просто-напросто навіть та сіль, яка в них вже є, вони не можуть її доставити. Тому найголовніший чинник, який може подолати дефіцит солі, це наша віра в ЗСУ. Ми віримо в те, що найближчим часом їм вдасться зламати ситуацію на Донбасі, відігнати ворога подалі від Бахмута і... Абсолютно без всяких проблем, як тільки буде логістика, цією солі просто-напросто засиплять усю Україну. Тому ще раз кажу, не треба панікувати. Дякую, дякую вам дуже за такий заспокійливий виступ. Віримо в ЗСУ, не закуповуємося сіллю. Буде у нас можливість спробувати італійської, а після перемоги повернемося вже до нашої Артемсолі, до якої всі звикли. Дякую вам дуже. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, долучився до нашого ефіру.